Продовжується прямий ефір на 24-му каналі. Дякую, що залишаєтеся разом із нами. Одразу попрошу вас, якщо ви ще не підписані на наші соціальні мережі, підписатися. QR-код бачите, це наш телеграм-канал. І також не забувайте про те, що у нас є YouTube, де багато відео, бесід і також багато різних програм. Далі перейдемо до того, що генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг не зміг переконати союзників узяти на себе багаторічне фінансове зобов'язання з підтримки України. Про це повідомляє з посиланням на DPA та ASB Zeitung. Союзники по НАТО змогли домовитися лише напередодні саміту у Вашингтоні про надання допомоги в розмірі не менше 40 мільярдів євро протягом наступного року. Конкретної угоди про те, хто скільки внесе, досягти не вдалося, тому країни НАТО лише невизначено заявили про те, що валовий внутрішній продукт має відігравати певну роль. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг від самого початку закликав союзників гарантувати Україні довгострокову військову допомогу в розмірі щонайменше 40 мільярдів євро на рік. Це також мало показати російському диктатору Володимиру Путіну, що він не виграє свою війну проти України. Сума в 40 мільярдів євро приблизно відповідає щорічній підтримці, яку союзники надавали з початку російського вторгнення. Якщо говорити в загальному про допомогу Україні від НАТО, то згідно з інформацією агентства Bloomberg, низка країн-членів Північно-Атлантичного альянсу не готова давати тверді обіцянки щодо багаторічної військової допомоги Україні. Спочатку передбачалося, що країни НАТО дійсно зможуть дійти згоди, якщо 40-мільярдну допомогу Україні за рахують до вже існуючого зобов'язання Альянсу витрачати на оборону не менше 2% ВВП. На майбутньому саміті НАТО у Вашингтоні Україні буде запропоновано нову штаб-квартиру для управління військовою допомогою в рамках гарантії довгострокової прихильності до Альянсу безпеки країни. І у травні 24-го року близько половини українців, а саме 47%, побоювалися, що США можуть вести переговори щодо мирної угоди з Росією без участі українського уряду. Про це повідомляє з посиланням на дані опитування Європейської ради з міжнародних відносин. При цьому 49% не побоюються таємних переговорів між Вашингтоном та Москвою. Респондентам також запропонували зробити вибір між збереженням суверенітету та поверненням території. Дані показали варіант: Україна втрачає частину своєї нині окупованої території, але залишається суверенною зі своєю власною армією та свободою вибору своїх альянсів, таких як ЄС та НАТО. Обрали 45%. Варіант про те, що Україна повертає собі окуповану нині територію, але погоджується на демілітаризацію, стає нейтральною країною, яка не може приєднуватися до таких альянсів, як ЄС та НАТО, віддали перевагу 26% опитаних. Нагадаю, що за даними опитування КМІС, відносна більшість українців, а саме 49%, вважають, що Захід продовжує підтримувати Україну. Проте 44% заявили, що Захід втомився від України, а його підтримка слабка. Близько третини, а саме 34% мешканців 52 країн світу вважають, що США, ЄС та НАТО зробили надто мало, щоб допомогти Україні під час російського вторгнення. При цьому половина каже, що США, ЄС та НАТО зробили достатньо для допомоги Україні, а саме 46%, а 19% вважають, що зробили надто багато. І президент України Володимир Зеленський заявив, що Дональд Трамп повинен оприлюднити свій план швидкого припинення війни з Росією, попередивши, що будь-яка пропозиція не повинна порушувати суверенітет нації. Про це Зеленський сьогодні заявив в інтерв'ю Bloomberg Television у Києві. Якщо Трамп знає, як закінчити цю війну, він має сказати нам сьогодні. Якщо є ризики для української незалежності, якщо ми втратимо державність, ми хочемо бути до цього готові, ми хочемо знати. Колишній президент США, який лідирує в опитуваннях над президентом Джо Байденом, напередодні листопадових виборів хвалився, що покладе край війні до інавгурації в січні. У теледебатах минулого тижня Трамп засудив мільярди доларів, витрачені на оборону України, заявивши, що Київ не виграє війну. У майже годинному інтерв'ю український лідер поскаржився на затримки поставок зброї від західних союзників і сказав, що він потенційно готовий зустрітися з Трампом, щоб почути пропозиції його
його команди. І хоча Зеленський високо оцінив пакет допомоги на 61 мільярд доларів, схвалений Конгресом США цього року після шестимісячної затримки, він заявив, що військова техніка надто довго доставляється на фронт. І я нагадаю, що Зеленський сказав і наступне, що це найбільша трагедія цієї війни, що між рішенням і реальним фактом ми справді довго чекаємо. Український лідер також зазначив, що Китай може зіграти величезну роль у врегулюванні конфлікту, оскільки Москва дуже залежить від свого ринку експорту. Він припустив, що США та Китай, якщо вони відкинуть розбіжності, можуть діяти разом, щоб припинити цю війну. І американський посол у Будапешті у вівторок розкритикував прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана за підтримку Дональда Трампа на майбутніх президентських виборах у США. Про це, як пише «Європейська правда», йдеться у публікації «Політико». Виступаючи на прийомі з нагоди Дня незалежності США у Будапешті, посол Девід Пресман сказав, що Орбан щодня нагадує нам, кого він хоче бачити переможцем на цих виборах, за кого він би проголосував, якби був американцем, ким він не є. Дипломат США додав, цитую, «У нас немає іншого союзника чи партнера, жодного, який би так само відкрито і невтомно агітував за конкретного кандидата на виборах у Сполучених Штатах Америки. Він, мабуть, переконаний, що, незважаючи ні на що, це тільки допомагає Угорщині або, принаймні, допомагає йому особисто». Кінець цитати. Але важливий і міцний союз між Угорщиною і США, за словами Пресмана, повинен базуватися на зв'язках між їхніми народами, а не на частоті політичних заяв вашого прем'єр-міністра в соціальних мережах або кількості грошей угорських платників податків, витрачених на політичні меседжі на підтримку кандидатів на виборні посади в США. Президент США Джо Байден призначив Пресмана послом в Угорщині у 22-му році. Колишній адвокат з прав людини Пресман нехтує дипломатичними нормами і є запеклим критиком Орбана та його уряду. Дипломат називає угорського прем'єр-міністра лідером, який просуває безглузді антиамериканські меседжі. І у кампанії президента США Джо Байдена вважають, що віце-президентка Камала Гарріс є кращою альтернативою на його заміну, якщо він вирішить не продовжувати передвиборчу боротьбу. Як пише «Європейська правда», про це Reuters на умовах анонімності повідомили 7 високопоставлених джерел у кампанії Байдена – Білому домі та Демократичному національному комітеті. За словами джерел, пропозиції деяких впливових демократів замінити Байдена на інших, а не Гарріс, кандидатів – це видавання бажаного за дійсне і буде майже неможливо. Співрозмовники агентства заявили, що віце-президентка, якщо її висунуть кандидатом від партії, отримає гроші, зібрані на кампанію нинішнього очільника Білого Дому, та успадкує інфраструктуру кампанії. Вона також має найвищу впізнаваність серед усіх альтернативних кандидатів та найвищий рейтинг серед демократів, які могли б серйозно розглядатися як кандидати, зазначили джерела. Згідно з опитуванням Reuters, опублікованим у вівторок, Гарріс відстає від майбутнього кандидата від республіканця Дональда Трампа на 1% 42% та 43% відповідно, що є різницею в межах похибки опитування у 3,5%. Крім того, вказують джерела, вона вже пройшла перевірку на національному рівні. Втім, деякі впливові демократи мало вірять, що вона здатна перемогти Трампа, сказали 4 співрозмовники. А за словами кількох стратегів демократичної партії, відмова від кандидатури першої чорношкірої жінки-віцепрезидентки на користь іншого кандидата призведе до негативної реакції з боку темношкірих виборців, які є ключем до будь-якої перемоги. Водночас помічники віцепрезидентки відкинули будь-які розмови про демократичний список, який не включатиме Байдена і Гарріс. Віцепрезидентка Гарріс з нетерпінням чекає на другий термін разом із президентом Джо Байденом, йдеться в заяві її офісу. І за даними Reuters, серед лояльних до президента США Джо Байдена однопартійців наростають сумніви з приводу того, чи не буде програшним підходом повторно висувати його кандидатуру на виборах 2024 року. І переважно демократи і політтехнологи кажуть, що висування кандидатури Байдена після того, як він, напевно, виглядав під час дебатів із Трампом, значною мірою залежить від того, яким буде його рішення. Проте тиск на президента зростає, і зростають побоювання, що Байден не зможе скласти серйозну конкуренцію Дональду Трампу і не може виграти
вибори. Нагадаю, що у вівторок депутат Палати представників від Демократичної партії Ллойд Догетт першим у партії публічно закликав Байдена відмовитися від балотування на другий термін. Байден визнав свій поганий виступ на дебатах із Трампом, але йти з перегонів не планує. Про це і не тільки поговоримо із наступним гостем, якого я незабаром долучу до прямого ефіру, а саме Максим Джигун, політолог, партнер комунікаційної агенції Good Politics. За декілька секунд в нашому ефірі з'явиться Максим Джигун. Будемо говорити про ті вибори, які мають відбутися в Сполучених Штатах Америки. І, звісно, будемо говорити про те, що кандидат у президенти США Дональд Трамп, точніше, веде переговори нібито із Путіним про те, скільки української землі може залишити собі Кремль. Про це з посиланням на двох експертів з питань національної безпеки, пов'язаних з Трампом, пише видання «Політико». І наскільки це правда, наскільки це реально, будемо говорити про це із гостем, якого я вже бачу в прямому ефірі. Пане Максиме, я вас вітаю і слава Україні! Героям слава, доброго вечора. Пане Максиме, ось перед тим, як вас долучити, я зазначила, що дійсно кандидат у президенти США Дональд Трамп веде нібито переговори із Путіним про те, скільки української землі може залишити собі Російська Федерація. Це про це говорили експерти з питань національної безпеки, які пов'язані з Трампом, писало видання «Політико». Як йдеться у цій статті, Трамп думає над угодою, згідно якої НАТО зобов'язується не розширюватися на Схід, зокрема в Україну і Грузію, і веде переговори з Путіним про те, скільки української території може залишити за собою Москва. А наскільки, на вашу думку, реально, що Трамп і Путін торгуються і можуть торгуватися, скільки української землі може залишити за собою Російська Федерація? І це відбувається, наприклад, прямо зараз. Ну, перша, мабуть, і ключова теза в контексті Трампа – це те, що він максимально непередбачуваний, егоїстичний і вальяжний політик, який вважає, що вирішувати проблеми штибу російсько-української війни можна телефонним дзвінком, можна зустрічу там із двома лідерами воюючих держав за 24 години і подібні речі. Але що найважливіше, він вважає, що можна російсько-українську війну завершити шляхом просто віддачі Росії частини українських територій. Причому це абсолютно щире в нього відчуття і щира віра, тому що це людина, яка, вочевидь, не розуміє причинно-наслідкових зв'язків цієї війни. Та, що Путін воює не за територію. Території в Росії хоч відбавляється, найбільша територіальна країна світу, але з іншого боку, це країна, яка бореться за уми, яка бореться за людей, яка хоче панувати тут і воскресити Російську імперію у вигляді, який був до Радянського Союзу, вочевидь. Тому ці заяви, вони страшні і вони небезпечні абсолютно. Тому я абсолютно не виключаю, що якісь закулісні розмови відбуваються, причому що Росія абсолютно сподівається і вірить в те, що Трамп переможе ці вибори, хоч це і не означатиме, що Трамп зможе в реальності поводитися так, як він бачить це зараз. Тобто Трамп – це людина дуже самозакохана, людина, яка звикла діяти в питаннях як внутрішньої, так і міжнародної політики з позиції просто нав'язування своєї думки, до якої мають прилягати і з якою мають рахуватися інші сторони. І ось тут, на відміну там від деяких представників, можливо, європейських держав чи азійських, Путін дещо відмінний. Це людина, яка, ну, чхати хотіла по великому рахунку і на Трампа, і на будь-які інші його там забаганки. Тому дуже реально, що після першої ж зустрічі там між Путіним і Трампом на посаді президента, позиція Трампа почне радикально змінюватися в іншу сторону і не означатиме, що закінчиться ця війна в спосіб, який зараз собі бачить Трамп. Але сам факт ймовірності таких перемовин, він є дуже небезпечним, і з цим потрібно працювати, з цим потрібно боротися. Власне, заява президента Зеленського про те, що якщо Трамп має якийсь план по закінченню війни, він має його продемонструвати зараз. Тобто ми повинні вигравати час, ми повинні схиляти світову спільноту до того, що капітуляція чи здача своїх територій неприпустима.
ще до того, як Трамп потенційно зайде на президентський трек. А ми бачимо, що реальність така доволі висока, тим паче, що зараз з'являється інформація з Сполучених Штатів про те, що Байден розпочав перемовини із своїми ключовими соратниками з приводу того, чи взагалі йому варто продовжувати президентську кампанію. І ось уже букмекери зараз демонструють, що до 9% шанси його на перемогу зменшилися порівняно із 21 чи 22 буквально кілька днів раніше. Пане Максиму, от якраз таки стаття ця перед моїми очима, і дякую, що ви про це згадали. The New York Times з посиланням на джерело, яке спілкувалося на умовах анонімності, сказало, що дійсно президент США Джо Байден уперше допустив, що, можливо, не зможе врятувати свою кандидатуру на виборах, якщо не переконає громадськість найближчими днями у своїй готовності працювати ще один термін після невдалих дебатів із Дональдом Трампом. Про яку ще які шанси може йтися в плані, що може врятувати свою кандидатуру і переконати громадськість найближчими днями? Що має відбутися, що дійсно ті виборці, які, можливо, були проти або змінили свою думку, мають повірити Трампу, що все ж таки все можливо? Я думаю, що ключове завдання, яке зараз перед собою ставить Байден, це отримати позитивні результати соціології, яка останніми тижнями проводиться у Сполучених Штатах чи не щодня різними соціологічними службами, спостерігаючи за тим, якою є динаміка підтримки чи не підтримки. В контексті балотування Байдена ключовим є питання боротьби за нейтральних так званих виборців, за виборців, які не мають якоїсь політичної партії, за яку вболівають там традиційно, і чи зміг він їх переконати, чи зможе переконати в принципі, ось це залишається великим питанням. Ну і інший аспект, на який точно звертає увагу Байден, це те, чи будуть його підтримувати спонсори. Тому що це дуже важливий аргумент. І в кожної партії є такі якорні, я би назвав їх, спонсори, які впливають в результаті на здатність проводити масові події, кампанії, телевізійну рекламу і подібні речі. І судячи із тих чуток, які ширилися американським медійним простором після дебатів, один із ключових неназваних спонсорів демократів заявив, що ці дебати були найгіршими за останні там 100 років для представників демократичної партії. Безперечно, це величезний тиск на самого кандидата. Кандидата не молодого, я не подумайте, не якийсь ейджист, але посада президента Сполучених Штатів – це посада такого собі політичного супермена. Людина, яка там в середньому годин 14 працює на добу, людина, яка щодня бореться із новими викликами, і людина, яка має зберігати статус своєї країни на міжнародній арені. Тому для того, аби справлятися з такою позицією, з такою посадою, потрібно мати багато-багато здоров'я, сил. І, звичайно, в таких умовах пересічного американця питання здоров'я Байдена і його працездатності цікавить дуже сильно. Тому що від цього залежить стабільність їхньої країни в найближчі 4 роки. Пане Максиме, і також от ви згадали про соцопитування, те, так, яке має показати певні результати, тоді всі будуть розуміти, хто саме потенційно може стати президентом Сполучених Штатів Америки. І тут сьогодні згадувала дані опитування Європейської Ради з міжнародних відносин про те, що у травні 2024 року близько половини українців, а саме 47%, побоювалися, що Сполучені Штати Америки можуть вести переговори щодо мирної угоди із Росією без участі українського уряду. І при цьому 49% не побоюються таємних переговорів між Вашингтоном та Москвою. Ми з вами перед цим говорили про те, що можуть бути якісь розмови закулісні між Трампом та Путіним. Наскільки реально, ось чомусь це опитування проводиться, наскільки реально, що нинішня теперішня влада Сполучених Штатів Америки все ж таки може так само без участі України говорити з Росією про щось і про що?
Ну, безперечно, що перемовини не публічні між країнами вестися можуть і ведуться. Це норма політики міжнародної, коли сторони, які так чи інакше долучені до конфліктних ситуацій, і в першу чергу це людські життя, і по-друге, це гроші, хочуть оптимізувати ці ресурси і не витрачати їх надарма. Тому потенційно якісь внутрішні, скажімо, перемовини, які відбуваються за зачиненими дверима, між країнами можуть відбуватися, але це суто гіпотетичні якісь варіанти, які в той чи інакший час будуть оприлюднені українській стороні про те, що от, власне, є така нагода. Ми, скажімо так, досидили під ґрунтя і розуміємо, що росіяни готові на пункт 1, 2, 3. Та? Чи згодна з цим Україна – це вже інше питання. Але те, що потенційні ось такі варіанти гіпотетичні розглядаються, я думаю, це цілком реалістично. Зради в цьому ніякої немає, тому що так чи інакше це проходитиме крізь призму бачення української влади, крізь призму бачення українського суспільства. І це те, на що, власне, будуть зважати в тому числі і американці. Звичайно, що для президента Байдена, для Білого Дому тема України є найскладнішою темою 4 років міжнародного плану. Ніяка проблема, ні протистояння з Китаєм, ні Тайвань, ні Близький Схід не зрівняються за рівнем напруги і необхідності консолідації ресурсів, як російсько-українська війна. Тому, звичайно, Байден був би не проти перегорнути цю сторінку, якби знайшлася б якась конфігурація, що повністю чи частково влаштовувала б обидві сторони. Але судячи із риторики Російської Федерації публічної, судячи із риторики української влади, поки що підстав вважати, що якась думка, якась ідея, якесь рішення, воно назріває, воно ось на носі вже відбудеться, немає для цього якихось аргументів. Втім, перемовини можуть і продовжуватися надалі, будемо за ними спостерігати. Але те, що однозначно варто врахувати, на що звернути увагу, це те, що все більше з'являється в медійному просторі інформації про можливі перемовини між сторонами. Це може не подобатися, це може здаватися якимись неправильними кроками, але наративи такі з'являються, причому не тільки десь із-за кордону, але й в Україні ми чуємо заяви від військових представників, від розвідки, від інших людей, які вважають, що рано чи пізно цей переговорний процес розпочнеться. Що найголовніше, ніхто ж не проти цього переговорного процесу, головне, аби він відповідав тим умовам, які влаштовуватимуть Україну як державу і українське суспільство. Пане Максиме, процитую одного із президентів. Він сказав наступне, що одного телефонного дзвінка Сі Цзіньпіна вистачить, щоб закінчити війну в Україні, і Росія дуже залежна від Китаю. Про це сказав президент Фінляндії Стуб, і він сказав про те, що на початку війни Китай спостерігав, хто що буде робити, які наслідки це матиме, але з часом почав надавати Росії різні види допомоги. Не пряму військову допомогу, але часто допомогу пов'язану, наприклад, із енергетикою і інше. Чи погоджуєтесь ви з тим, що багато чого може залежати лише від одного дзвінка? Ну, це так узагальнено, проте, чи здатен Китай показати своє лідерство на світовій арені? Хоча на тлі вже з'являються і повідомлення про те, що Китай створює якийсь дрон, так, який можуть передавати Росії, що схоже на шахети. І тут все ж таки позиція Китаю для нас зрозуміла, але чи може щось змінитися? І що має на це повпливати? Я не вірю в ідеї про те, що один там дзвінок, чи навіть не один дзвінок, а кілька з Китайської Народної Республіки до Росії можуть вирішити хід цієї війни, тому що позиція Росії і вплив Китаю на Росію, він не такий лінійний. Да? Тобто, якщо перестане Китай надавати допомогу Росії не військову чи там подвійного призначення, це не означає, що на наступний день фронт повалиться і Росія повністю там втратить будь-які шанси на, скажімо, спротив Україні і збереження тих загарбаних територій, які вони вже мають. Але те, що Китай є серйозним гравцем в російсько-українській війні, ні в кого сумнівів не викликає. Тому я вважаю, що конструктивна
позиція Китайської Народної Республіки в цій війні, вона є важливою, вона є дуже впливовою, але з іншого боку є і інші, я би сказав, глибоко ірраціональні фактори, які змушують Путіна продовжувати цю війну. Тому що жодна здорова людина, жодна здоровомислеча людина не вдалася б до цієї війни, знаючи, на які наслідки це наражатиме і на яку небезпеку свою країну. Безпрецедентна кількість санкцій виконано. Понад півмільйона загиблих і поранених солдатів вже реалізовано. Втрата будь-якого міжнародного іміджу, репутації і можливостей торгівлі з країнами світу вже пожинають ці плоди росіяни, і вони лише посилюватимуться ці проблеми в них. Але тим не менше війна продовжується. Тому Росія мобілізує ресурси. Ми бачимо зведення аналітиків і розвідок іноземних держав, які вказують на те, що Росія переводить економіку на військові рейки, будує нові виробництва за, скажімо, на східних територіях своїх. І це все, що дозволяє Росії продовжувати цю війну. І що найважливіше, відсутність якогось суспільного резонансу в цій ситуації. Тобто ми не бачимо спротиву суспільства. А це сьогодні один із головних ресурсів Путіна, який дозволяє йому безкарно продовжувати війну проти України. Пане Максиме, і продовження теми Китаю, також висловив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю Bloomberg Television наступну думку, що Китай і Сполучені Штати Америки могли б покласти край війні в Україні. Бачу, що пан Максим зник, будемо налаштовувати зв'язок. Бачу, що пан Максим з'явився. Повторю те, що сказав президент України, що Сполучені Штати Америки і Китай могли б покласти край цій війні, якби відкинули в бік розбіжності та діяли спільно. І що те, що президент України Володимир Зеленський впевнений, що Китай здатний зіграти величезну роль у вирішенні конфлікту, оскільки Москва дуже залежить від свого експортного ринку. Тут більше, як для себе ви трактуєте ці слова, спільні дії Сполучених Штатів Америки і Китаю, і як протрактувати ці слова відкинули в бік розбіжності? Тут ми говоримо не окремо про Китай, але і разом тандем Сполучених Штатів Америки і цієї країни. Безперечно, питань безліч, які потребують вирішення між двома країнами, це і торгові різні протидії, ембарго, війни, які влаштовують із забороною там продажу тієї чи іншої продукції з одного боку, це і питання кризи, яка зараз спостерігається навколо Тайваню, це і питання того ж, скажімо, впливу Китаю на Росію, небажання Сполучених Штатів якось поступатися тут таким сферам впливу. І вплив на міжнародну спільноту, якщо ми говоримо, наприклад, про Європейський Союз, тут спостерігаємо, що Китай намагається вийти на європейські ринки там своїми електрокарами, з вітряками, з іншими енергетичними проектами. В той час, коли Сполучені Штати традиційно і історично вважали, що Європа є ближчою до Сполучених Штатів, і це ключові союзники. Тому точок непримирення між цими двома країнами, їх більше, ніж може здаватися на перший погляд. І, звісно, якби було бажання якогось компромісу між цими двома державами, принаймні з частини питань, це могло би там змінити позицію того ж Китаю з приводу підтримки Росії. Але ми говоримо зараз про те, що Росія не є єдиним злом у цьому світі. Китай має дуже багато забаганок, в тому числі із анексією окремих територій, з посиленням свого режиму далеко за межами Китайської Народної Республіки. Тому, скажімо так, пошук компромісів із Китаєм з боку Сполучених Штатів може призвести до ще більших радикальних наслідків для світової спільноти, аніж підтримка ними Російської Федерації. Ми зараз на етапі війни, коли усім стає зрозумілим те, що така конфігурація сил, яка є зараз, вона не є смертельною, але разом з тим вона не дає відчуття перемоги там західному світу над авторитарними режимами Сходу, наприклад. І це не найоптимальніший там варіант далі розгортання ситуації, але разом з тим він не є настільки критичним для тих же Сполучених Штатів. Тому утримування війни в тому форматі, в якому вона є зараз,
коли Україна дозовано отримує допомогу з боку західних союзників, але при цьому немає можливостей для деокупації більшості своїх територій, це той максимум, на який зараз спроможні наші союзники, в тому числі з точки зору протистояння Китаю, аби не перетинати червоні лінії з знищенням, скажімо, російського режиму і створенням такої небезпечної зони величезної для Китаю у вигляді демократизованої Росії. З іншого боку, Китай розуміє, що підтримувати Росію настільки, щоб вона отримала ще більші здобутки на полі бою, вони собі дозволити не можуть, адже це загрожує і втратою європейських ринків, і ще поглибленням кризи, яка є між Сполученими Штатами і Китаєм. Тому виглядає так, що ось статус-кво, який спостерігається зараз у російсько-українській війні, він хоч і не є надприємним для усіх сторін, не мається на увазі для Китаю і Сполучених Штатів, але при цьому є, скажімо, допустимим форматом розвитку подій і надалі, хоча, як бачимо, що є деякі бажання і в Сполучених Штатів, і в європейців шукати шляхи далі порозуміння між Росією і Україною, які, втім, не завершуються успіхом вже більше, ніж 2 роки. Пане Максиме, і до наступного. Міністерство закордонних справ Росії висловилось на підтримку ультраправої партії «Національне об'єднання» та її, так, де-факто те, що можна називати, по суті, лідерки Марін Ле Пен перед другим туром парламентських виборів у Франції, що пройде 7 липня. Про це йдеться повідомлення російського МЗС. І водночас з'являється повідомлення від Шольца про те, що Шольц схрестив пальці, щоб при владі у Франції не було ультраправих. І канцлер Німеччини Олаф Шольц зізнався, що вболіває, аби ультраправі програли у другому турі дострокових виборів у Франції. Давайте з вами розбиратися, що це за партія, зрозуміло, з яким воно ухолом і куди дивиться в сторону російської позиції. Там ще окрема історія із Ле Пен і Орбаном, тому цікаво, аби ви роз'яснили нам, чому все ж таки Шольц боїться приходу цієї партії і також вплив цієї партії на підтримку України, якщо все ж таки буде перемога. Ну, Національне об'єднання, партія, яка хоч офіційно не позиціонує себе як там праворадикали, популісти і маргінали в певній мірі, вони такими є. Це партія, яка об'єднує дуже різних людей із сумнівною репутацією і баченням розвитку країни. Це партія, яка пропонує прості рішення для вирішення складних проблем, чого, як знають наші глядачі і ми з вами, не буває. І це партія, яка дуже має тісні зв'язки з Кремлем, і особисто Ле Пен зі своєю сім'єю, і партія в тому числі, мають, скажімо, симпатії до Росії і до путінського режиму. Тому страх від приходу до влади Ле Пен є не тільки в Шольца, але й в багатьох інших лідерів європейських країн, які дуже побоюються того, що в разі, коли парламентську більшість отримує ось така, скажімо, небезпечна політсила з точки зору їхньої ідеології і спроможностей зміни якогось загального наративу європейського, це викликає серйозні побоювання. І ще більше це, мабуть, лякає зараз Макрона, який, як відомо, протягом останніх днів займається пошуком, скажімо, таких містечкових тимчасових коаліцій із представниками інших французьких партій, зокрема з лівими коаліцією, в яку входить декілька партій, задля того, аби в виборчих округах, де відбуватиметься другий тур вже в найближчі вихідні, не змогли отримати перевагу представники партії «Національне об'єднання». Цікава взагалі виборча система в Франції, коли усі, скажімо, місця в парламенті, вони розігруються, так би мовити, за мажоритарною системою. Мажоритарна система, де в другий тур виборів проходять всі ті кандидати, які не отримали 50% і більше голосів виборців, адже вони були одразу обраними, а ті, які отримали 12,5% і більше, але їх не вистачило для того, аби повністю перемогти. Відповідно, є понад 200 округів станом на сьогодні, де будуть ось так звані трикутники, де є представники партії «Національне об'єднання», є представники партії
Макрона, і є інші якісь представники інших політсил. Тому Макрон готовий до того, аби знімати десь своїх кандидатів, аби лише дати можливість представникам інших партій отримати перемогу і не допустити додаткових місць в парламенті для національного об'єднання. І це те, над чим вони зараз працюють, тому є підозра, що все ж таки конституційної більшості вони не отримують. З іншого боку, французькі політики, французькі політологи, вони звертають увагу, що, можливо, ось такий формат перевиборів, який запропонував Макрон, він має інший стратегічний розрахунок. Він полягає в тому, аби дати можливість Ле Пен отримати серйозне представництво в парламенті і протягом 25-26 року показати, на що ось цей популізм здатний в реальному житті, а набагато вони не здатні. Відповідно, в 27-му році на Францію очікують чергові президентські вибори, де вже балотуватися не зможе Макрон, але при цьому зможе відрядити когось із представників своєї політсили. І от за цей час така багатоходівочка, коли партія Ле Пен продемонструє свою нежиттєздатність, виборці Франції повернуться до поміркованих ідей і оберуть якогось наступника Еммануеля Макрона. Це дуже ризикований сценарій, якщо все ж таки Макрон міркував з таких позицій, але тим не менше такі думки також існують. Пане Максиме, я вам дуже дякую за те, що ви долучилися до прямого ефіру. Дякую за ваші думки. Нагадаю, що Максим Джигун, політолог-партнер комунікаційної агенції Good Politics, був з нами на прямому зв'язку. Друзі, бажаю вам спокійного вечора і не забувайте, що о 19:10 буде щоденний стрім із військовим експертом Романом Світанном. Ви можете переходити до нього, до цього стріму, писати свої запитання під прямою YouTube-трансляцією. І також, звісно, ми бачимо вашу активність, бачимо, хто ви, звідки ви нас дивитеся. Тому долучайтеся, будемо вам вдячні. І я вам кажу до завтра.